Програма «Без цензури» уже в ефірі, і я, Олена Герасименко, кажу усім вам добрий вечір. Сьогодні гість студії – лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Моє шанування. Добрий вечір. Анатолій Степановичу, дивлячись сьогодні на ціни на продукти, на комунальні платежі, на табло в обмінниках, ціни на паливо, це свідчить про одне – народ на межі. Ви це відчуваєте от особисто? Ну, а як інакше? Я ж в тому самому середовищі, в тому самому статусі. Тим більше, що більшість моїх родичів, вони живуть в невеличких містах або в селах. Знаю добре, який рівень пенсії, зарплати. Самі сплачуємо комунальні тарифи. Я завжди по життю любив і роблю це особисто. І ринки, і магазини, тобто масштаб цін для мене відомий, я бачу, як воно все зростає. Так само, як я водій і бачу на бензозаправках, було нещодавно 23-24 гривні, зараз вже 32-33 в Києві. Тобто вже не наїздишся. Я вже не кажу про те, що ви задали обмінники, курс гривні, його ж обвалили. Ну, ми схильні забувати, але я просто хочу нагадати, що на момент завершення Революції Гідності долар був по 8 гривень, а зараз він часом стрибає 28, а то й 29 вже, а в бюджет цього року офіційно на кінець закладається 31, і це ще не факт, що втримається. Тобто це людей, ясна річ, збурює, тому що неможливо спланувати сімейний бюджет. Я вже не кажу про те, що не дай Боже, і всім бажаю здоров'я, але якщо трапляється хтось захворів, це катастрофа. Навіть легка хвороба, от щось типу грипу РЗ, от зараз донька якраз на лікарняному десь, пішов купить ліки неабиякі, 1000 гривень. Що це означає для тих, хто отримує пенсію, там, півтори, як моя мама? Ну, вони приходять на що? Маліна, Звіробой там і так далі. А цим же людям треба найбільше, тому що вони втратили здоров'я працюючи, і їм треба найбільше. Я не кажу про інші проблеми, що якість ліків. Приблизно 60% це фахівці стверджують, це не ліки. Це контрафакт, незрозуміло що. І дуже часто ловлять тих, хто їх продає. Вони перебивають просто дату і відповідно термін. І люди купують, дороге, сподіваються, що воно допоможе, воно не допомагає. От скажу відверто, за такі речі голову б скручував би. Тому що коли вже на святе посягають, на життя, на здоров'я людини, це вкрай неприпустимо. Якщо, не дай Боже, трапляється в когось операція, ну це треба, не знаю, геть усім збиратися або продавай геть усе, тому що інакше неможливо. А зараз ще на фоні медичної цієї реформи, ну, людей просто так, знаєте, очі, люди всі вирішені, знають, що робити. Сказали, шукайте собі сімейного лікаря. Люди пішли десь шукати, їм кажуть, ні, тільки починаючи з квітня там. Потім люди звикли, що якщо там температура, ну, треба, лікар до тебе прийде, ні, тепер більше ходити не буде. Захоче – прийде, не захоче – не прийде. І так далі. Тобто це, воно достає людей вже прямо до шкіри. Дуже важко, я розумію. Якщо проаналізувати, от, хоча б за останні 2 роки, так, і нашу економіку, і нашу медицину, і нашу систему освіти, і так далі. На вашу думку, що, які, власне, системні речі нам заважають рухатися вперед? Прогресивно рухатися? Те, що я скажу, воно не пов'язано з конкретною сферою, бо всюди та сама проблема. Влада повинна працювати спокійно. Менше потякати язиком, менше обіцяти. Зробили – повідомили. Не замахуватись на 144, як Порошенко каже, реформи. Зробіть 3, але зробіть так, щоб люди відчули результат. Тоді вони повірять, тоді вони підтримують. Не обманюйте людей, тому що коли чую, прем'єр-міністр каже, не буде в цьому році підвищення цін на газ, а президент домовляється про підвищення в Давосі, і тепер знову людей обдурили. Не давайте пустих обіцянок. Власним прикладом покажіть, що вам так само важко. От випадок з відпочинком президента після Нового року на Мальдівських островах, він показовий. З точки зору моралі або аморальності. Ну, це був за власні кошти. Ясна річ, так? Що він мільярдер і в нього є для цього гроші. Але що бісить, це те, що люди називають жлобство, кіч.
Ну, не можна так. В країні, яка воює, в країні, яка переживає тяжкі часи в фінансово-економічному стані, де більшість людей не можуть собі дозволити, я ж кажу, навіть операцію, навіть які, я не кажу про відпочинки, про театри і так далі. Тобто, то вже багато забули і книжки не купують, тому що це все зараз дороге. Для чого ти витрачаєш півмільйона доларів на там 6 днів відпочинку? Це те, що починаєте, було, починалося в бандитські 90-ті, спочатку, як казали, нові русські, нові українці так само. Маліновий піджак, я типу вже. Потім, щоб це був такий кубік Мерседес, потім, щоб за ним їхала охорона. Потім, як вони казали, там, ну, такий супергалстук, причому. Ти за скільки галстук купив? За $1000. Та ти лох, там по 1500 продають. Та чим дорожче, то показати, що я, мовляв. Я нормально з повагою ставлюсь до людей бізнесу, в тому числі тих, які набагато багатші мене. Я не бізнесмен. Але я вважаю, що люди такого статусу повинні дорости до усвідомлення своєї ролі в суспільстві. Соціальної ролі, якщо хочете. І тоді, коли країні важко, не хизуватися отим усім. Тому що, от дивіться, поїхав президент в Давос. Які перші повідомлення ми почули? А там зібралися глави держав багатьох. І Трамп там був, і Меркель там, і лідер Британії, і Макрон, і так далі з Франції. Так от питання. Що ми почули перше? Почули про царські хороми, в яких живе український президент. Що там не просто обої, а вони з золотими нитками. Там не просто стеля, а там інкрустація, оці всі кришталики Сваровського. Там не просто спальня, а там оце все ще морським скатом оздоблено і так далі. Для чого? Ну, для чого? Ну, не можна так. Тобто ця аморальність, вона людям показує, що влада живе в своїй площині, в своїх інтересах. І коли мене виходять, розказують, що там у кожного є золоті злитки вдома, або виходить там Тарасик Чорновілий, розказує, що всі їдять чорну ікру. Ну, може, в нього таке середовище, але переважна більшість людей її давним-давно вже не купує, тому що ціна захмарна. Оцей розрив, він показує, що ну, не та влада, немає до неї довіри. Це є величезна проблема. Незалежно від прізвищ. Тому не може суспільство здолати проблеми тоді, коли влада хоче залишатися от в своєму такому царському середовищі. Якби вона власним прикладом показувала аскетизм, стриманість, показувала, що всім тяжко, і мені тяжко. Мобілізують всіх, і мій син там, в зоні АТО, а не схований в парламенті чи схований на якомусь підприємстві. Не хизувався той же генеральний прокурор, що він поїхав на медичне обстеження в Голландію. Ви ж провели, типу, медичну реформу. То що, ви не довіряєте? Ви ж провели, типу, реформу банківської системи. Чому ж ви гроші тримаєте в офшорах? Самі не довіряєте? Оцей розрив його треба здолати. Тоді будуть успіхи і в освіті, і в контролі за цінами на ключові товари, важливі для людей, і все решта. Ви знаєте, з року в рік народ уже так звик критикувати владу. І щоразу на чи то президентських, чи то парламентських, чи то на виборах до місцевих громад приходять нові, і все лишається так само. В чому наша біда? Ми критикуємо, але ми не можемо обрати достойних, чи ми не зможемо запропонувати альтернативи? Ви знаєте, я цього не сприймаю. І влада цю думку, вона її посилює. Мовляв, всі однакові. Всі вони кончені, всі вони злодії і так далі. Мовляв, не треба перебрати, хай вже будуть хоч якісь, ці вже типу, набрали і все буде в порядку. Я цього категорично не сприймаю. От ви говорите зараз зі мною, правда? Якщо буде Порошенко, він своє слово скаже, чи Ясенюк, чи хтось інший. Ну, я був при владі, я був міністром. Я був головою парламентського комітету. Ті люди, які зі мною працювали, вони знають. Не існує в природі, в державі Україна жодної людини, яка скаже, що або давала хабар мені, або я вимагав. Ну, от немає таких. Немає. Просто я дивлюся зараз вам камеру і відповідаю за свої слова. Можна? Ну, ніхто з моєї родини не отримав ні житла за рахунок Міноборони, ні вліз якийсь бізнес туди, ні, а було понад 300 підприємств. Можна нормально. Подивіться, на якій машині я приїхав, без охорони. Тобто тут важливо, як людина ставиться до життя після влади. Тому що коли ти у владі, довкола тебе всі хочуть дружити, там, вітати і так далі. А от раз ти вже ніхто, ну, немає державної посади. Так от важливо для мене тоді. Ти йдеш вулицею,
Тебе вітають, дякують, чи тебе обходять або жбурляють навздогін там лихе слово чи каміння. От це важливо. Хтось закінчує в Ростові, хтось тікає потім іншу країну, чи нормально спокійно ходить українськими вулицями. От ця частина, якщо вона буде усвідомлена, тоді буде в порядку. Я зараз працюю... Тоді буде альтернатива для народу. Я зараз скажу, я приїхав зараз в Тернополь, далі я їжджу регіоном постійно. Ми проводимо тут робочий семінар саме з нашими, в тому числі, місцевими депутатами. Їх більше 100. І всіх орієнтуємо. Зробити, що я обіцяв. Будь доступним для людей. Так як мій мобільний телефон знає вся країна, так і твої. Всі виборці повинні знати, як до тебе достукатися. Звітуй щопівроку перед людьми. Проводь регулярно зустрічі з людьми, вислуховуй їхні проблеми, допомагай їх вирішувати. Не лізь, не хапай кусочок землі, чи водоканалу, чи ще щось і так далі, щоб не скурвився, щоб тримав слово, тримав планку порядності. І тому не всі однакові, різні. Слава Богу, поки ще немає таких проблем. А ви робите чистку от серед своїх чи ні? Ну, чистка – це, скажімо так, інструмент аналізу. Якщо виявляються якісь проблеми, ясна річ, іде реагування. Ну, от в сусідній області, в Львівській у нас була людина, причому, ну, скажімо так, педагог високого рівня, яка під прапором громадянської позиції пішла в місцеву владу, а потім були оці переоб'єднані нові територіальні громади, вона вирішила йти під прапором БПП. Ну, вперед і прямо, але тоді ти кладеш партійний квиток, тоді ти позбавляєшся депутатства від нас, тому що ми в опозиції, тут не можна гратися. Сьогодні ми підемо з Порошенка, завтра умовно з Рисенка і так далі. Тобто повинна бути логіка, відповідальність перед людьми, якщо такі випадки є. І плюс треба розуміти, що чим більше людей в команді, тим більше ймовірність, що може щось статися. От я сам кандидат технічних наук, працюю, ну, зараз вже менш працюю, колись був науковцем, тобто з технічними пристроями в авіації. Навіть будь-який прилад, який вимірює, чи то тиск, чи то напругу, чи що завгодно, він має певну похибку. Піввідсотка чи відсоток. Якщо у вас є тисячі людей, це означає, що серед них є як мінімум десятки, які можуть повестися. Людський фактор. Ну, людина грішна. Да? І важливо тут пам'ятати те, що сказав Глеб Жеглов. Місто встречі змінити нельзя. Ефективность правоохранительной системы определяется не тем, что в стране нет правонарушений, а тем, как власть с ними борется. Тобто може бути помилкове рішення кадрове, може бути людина, яка всередині черви. Важливо, як до неї ставляться. Якщо це прикривають любих друзів, це одна історія. Якщо чітко показали, визнали і усунули. Все. Тобто тоді зрозуміло, що тоді це політична сила, яка хоче відповідально рухатися вперед і не типа на царював і втік, а на стратегічну перспективу. Тому я не хотів би, щоб людей складалося уявлення, що всі вони однакові. Абсолютно різні. І от зараз ми бачимо чинного президента, ми бачимо чинного прем'єра, ми пам'ятаємо, які були вибори. Порошенко не один балотувався. Поряд з ним були інші кандидати, включаючи присутнього тут. Я дуже вдячний, що і на Тернопільщині, і в інших регіонах при складних умовах за відсутності грошей мільйон людей підтримали мою кандидатуру. Не підвів і не підведу. От. А якщо відверто, мені зараз дуже надзвичайна шкода, абсолютно щиро про це кажу, тих людей, які віддали свої голоси і повірили нинішньому президенту. Чому? Причому серед них були навіть наші партійці, я це визнаю. Хотілося швидкого миру, швидкого завершення цієї АТО. Хотілося долара по 10, як обіцяв Петро Олексійович. І щоб буде, не було другого туру. Буде. А якщо ні, то тоді кров, війна і так далі. Оцих людей обманули найбільше. Найбільше. От я тому звертаюся до них, я хотів би, щоб вони включили, крім серця, і розум. І врешті-решт послухали те, про що я говорив під час тої виборчої кампанії, можливо, не переконливо. А треба розділити владу і бізнес. Не може бути на чолі держави і на ключових посадах мільярдери, олігархи. Неможливо. Рано чи пізно, але плутається власна кишеня з державним бюджетом. І ми це бачимо постійно. Повинні обіймати державні посади люди, які справді мають державницьку позицію, яких не цікавить бізнес і прибуток, які розуміють, що таке інтерес країни, а не приватний інтерес свого конкретного підприємства. Таким людям легше вичищати, легше створювати умови. От у мене немає офшорів, немає зарубіжних рахунків.
на відміну від Порошенка. Ну то ясна річ, що мені легше ці речі вичищати і вимагати по всій вертикалі влади. А ще краще, якби президент був не там 4-5 років, а 2 роки, скажімо, так? Народ побачив, тут, ви знаєте, я не хотів, щоб ми тут не скотилися в популізм. Тому що якщо ми говоримо про зміни, про системні реформи, вони потребують часу. І важко знайти країну на планеті, в якій главі держави, який всенародно обирається, дається тільки 2 роки. Буває більше. Є 4, як в Америці, є 6, є 7, є різні терміни. У нас 5 років. Ну, можливо, скоротити до 4. Інша справа, тут я з вами погоджуюсь, якщо заносить, якщо очевидно, що не справляється, має бути ефективний механізм відкликання або імпічменту. Ясна річ, що треба спростити, бо нинішній механізм імпічменту не дозволяє взяти за барки і витягти з того крісла навіть тоді, коли вже приріс і обріс незалежно від прізвища. А тут я з вами погоджуюсь. Реальна опозиція, от хто вона сьогодні? І чи має вона достатні ресурси для боротьби з владою? Перше, я не політолог, щоб давати загальну оцінку. Друге, є певні етичні міркування, я не хочу, скажімо так, говорити про колег тоді, коли їх немає ці студії. Ми в опозиції до нинішньої влади і до її політики. І ми пропонуємо, коли підтримуємо, це ясна річ, а якщо не підтримуємо, критикуємо якісь дії, ми пропонуємо свої власні рішення. Я вважаю, це абсолютно правильно, конструктивно. І ми показали по життю, що тримаємо своє слово. От можете подивитися ті речі, які я обіцяв, будучи кандидатом в президенти, я на тих позиціях залишився. Я не обіцяв того всього, що наобіцяв нинішній президент і на другий день забув. Я вважаю, що з людьми не можна говорити як з дітьми, щось їм там якісь цукерки. З ними треба говорити як з дорослими, як з громадянами. От. Навіть якщо складна проблема, вони зрозуміють. Але коли покажеш шлях виходу, і він переконливий, то люди підставлять плечі і разом з тобою це зроблять. Головне, щоб вони бачили, що це щирий поклик змінити ситуацію. Тобто оце важливо для людей. Я і моя родина, ми тут приросли, ми тут народилися. Тобто у нас немає планів при всіх проблемах, які є, кудись виїхати, десь там сховатися в Америці чи в Канаді, допустимо, і жити там. Хоча я і володію мовою, і знаю ті країни, і так далі. Тобто, ну, така доля. От. Тому ми хочемо, щоб тут, в Україні, були створені умови для нас, українців, такі, щоб ми могли тут реалізувати самі себе. Причому не так, як колись комуністи казали, що слідуюче покоління совєтських людей буде жити при комунізмі. Ми завжди, ну, а чому наступне, а чому ми? Ми теж хочемо. Ми що, не заслужили? Тобто не треба відкладати за дальній горизонт позитивні перспективи. Став завдання на період своєї діяльності і звітуй. Це принципово важливо. Я не просто так говорю. Дивіться, Петро Порошенко. Його обрали в 14-му році. Вибори наступні в 19-му. Він пішов. А він затвердив стратегію 2020. Тобто, що буде, звітувати вже наступний президент? От ти звітуєш за свій період. Ви проводите ефір, ви за нього звітуєте, він іде в сітку там і так далі. Тобто не можна так, що ви набрали на себе якихось зобов'язань, а нехай там потім хтось їх розрібає. Тоді це зразу видно, що людина не збирається звітувати. Тоді це фальш, тоді це обман, і це відчувають люди. Маємо безвіз, так, минулоріч. Безвіз? Безвіз, так. А що він дав, скажіть, от, якщо відверто? Ну, окрім якихось позитивів, я би хотіла сьогодні от, про такий перший мінус. Половина громадян Західної України на заробітках у сусідніх державах – Польща і так далі. От. Давайте розділимо. Мухи окремо, котлети окремо. Безвіз. Навколо нього стільки було, стільки обіцянок. Знаєте, що коли вже трапилось, то вже якось і не те відчуття, як от могло б бути. Ви скористалися вже безвізом чи ні? Я не брав, до речі, біометричний паспорт. У мене той паспорт, який був, тобто я його не міняв. Я подивився, що безвізом скористалися за цей весь рік лише 400 тисяч. Тобто не так багато людей. Проблема ж не в безвізі, а проблема в гаманці. Якщо в 3,5 рази обвалили гривню, це як мінімум означає, що в 3,5 рази менше людей можуть дозволити собі виїхати за кордон куди завгодно, починаючи хоча б від таких дешевших країн, там Єгипет, Болгарія чи Туреччина. Про якісь інші я не говорю. Тобто, коли підірвали економічну основу, то той віз чи безвіз уже не має значення принципово.
той, хто хотів і мав гроші, він раніше їздив і за візу. І візу давали на 2 роки, потім на 5. Тобто не було тієї проблеми. А друга проблема, про яку... Відкрилися ворота для працевлаштування. Так? Друга проблема, вона серйозніша. Тому що зараз цей потік еміграції, він вже має обриси такої національної катастрофи. Це зневіра людей у долі своєї власної країни. Ну, нормальна ж людина, дитина народжується, вона ж збирається бути поряд з батьками в своєму середовищі малої батьківщини. Якщо вона приймає рішення і їде, то це точно не від доброго життя. Це означає, а до речі, нещодавно Київський міжнародний інститут соціології і «Дзеркало тижня» оприлюднили, ну, таке широке дослідження і опитування причин, чому люди їдуть. Відчуття небезпеки. Невпевненість в завтрашньому дні. Неможливість фінансово забезпечити хоча б мінімальні якісь стандарти. Там вища зарплата. Ну, тобто, там можливість отримати кращу освіту. Частина з людей добре, що принаймні 15% заявляє про намір повернутися. Це вже плюс. Отримують досвід освіту і повернуться. Дай Боже, щоб вдалося хоча б їх втримати. А тенденція посилюється тим, що беруть квиток в одну сторону. Якщо раніше десь батьки працювали, хтось в Італії, хтось в Іспанії, бабуся була з дітьми, перераховували гроші, тут потім купували краще житло, платили за освіту дитині і так далі. Зараз виїздять родинами, а то навіть селами чи мікрорайонами. Це не може не турбувати. Попросте питання, давайте задамо самі собі. З ким піднімати потім країну? Тому що якщо мільйони виїздять, а ми ж відверті, це не виїздять бабусі, дідусі, яким за 80. Це виїздять молодь, переважно, з кращою освітою, з кращими здібностями, з кращим здоров'ям і так далі. Підприємливіші, сміливіші. А хто залишається? Ну, зворотня сторона медалі. Тоді це проблема? Тоді що, ми не спроможні взагалі мати іншу країну? Я далекий від того, щоб ставити якісь паркани, бар'єри із заборонними засобами, закривати на ключ. Треба створити стимули. Повернутися щоб назад. Щоб було вигідно, щоб була можливість тут отримувати, ну нехай не таку буквально, але трошки меншу, але співставну зарплату. Чи можливо це? Можливо. Не завтра, але поетапно, якщо ми ставимо таку мету, ми цього досягнемо. Для цього треба створити тим, хто бере на себе сміливість розгортати підприємництво, створювати робочі місця для інших, на руках їх носить. От просто на руках носить, як часом носять якихось чемпіонів там чи будь-кого. Тому що це люди, які дають можливість іншим себе реалізувати. Не тиснуть на них усілякими там податковими митницями, судами, откатами і так далі, навпаки, носить їх на руках. Для того, щоб потім ми могли мати тут можливість працювати. Уряду, я би на місці президента, ну прямо директивно, припиніть оці всі бюджети розказувати, що в нас там на 2% зросте валовий внутрішній продукт. Коли говорять ВВП, валовий внутрішній продукт, я одразу бачу свою маму, якій 81 рік, яка це слово не розуміє, а навіть якщо я поясню, то це для неї, як колись комуністи розказували, зокрема родини. Такі великі, от в зокрема родини загрузили стільки-то мільйонів тонн сталі, стільки-то мільйонів пудів зерна і так далі. Ніхто їх не бачив, ті зокрема, десь вони там є. А з людьми розмовляєте людською мовою. От нехай вийде прем'єр-міністр і скаже, наприклад, в бюджеті 2018 року ми заклали механізми фінансової, митної, податкової, дерегуляторної, іншої підтримки і ставимо за мету. Я вам, прем'єр-міністр, обіцяю, що на кінець наступного року, ну тепер уже поточного, буде створено, наприклад, нових 900 тисяч робочих місць. І ось вам таблиця розбивка, скільки буде в Тернопільській області, в сусідній Франківській, там, Закарпатській, Львівській, Волинь і так далі. І тоді це завдання для всього уряду, для всієї піраміди глав адміністрацій, щоб вони не займалися там виборами чи якимись іншими ласощами, а нехай займаються і потім доповідають, що справді створена
Ось тут новий цех, ось нове підприємництво. Ось тут ми підтримали, ось фермери об'єдналися, от у них нові переробні можливості і так далі. І тоді з'являється шанс, що на наступний рік не поїде 900 тисяч знову далі в Польщу, а спробують себе реалізувати тут. От цим треба займатися владі, а не потякувати, розказувати про якісь реформи, прикривати одне одного, там, рука руку миє всі ці корупційні схеми і так далі, а потім виходити і казати, нема грошей. Неправда, є. Далі, Степановичу, от на вашу думку, як вплине на наші взаємини українсько-польські, власне, оцей новий так званий антибендерівський закон? Коротка відповідь, негативно вплине. Чи критично? Ні. Ми можемо це пережити і вийти зміцнілими, і дивитися вперед, і Україна, і Польща, і вирішувати ті питання, які справді є актуальними, а не намагатися перевантажити поточний порядок денний історичними оцінками, які, ну, крім збурення, нічого не дадуть. Тобто відповіді не потрібно давати Україні? Я думаю, що зараз треба включити максимально розум, дипломатію і задіяти те, що є позитивним діалог двох президентів. Є у Порошенка порозуміння з польським президентом, нехай використає для того, щоб зняти цей накал і не морочити зараз голову. Тим більше, що поляки, я думаю, що відчули вже хибність свого кроку, тому що заявив жорстко Ізраїль, заявила жорстко Америка. Тобто їм доведеться зробити крок назад. Але усвідомлення того, що і в Польщі, і в Україні є багато серйозніших проблем, та ж Росія з її агресією, той же Північний поток газовий, який не враховує наші інтереси, створює проблеми. От там треба сконцентруватися. Я за те, щоб шукати позитив у рішенні, а не розпалювати багаття, яке обпалить потім всіх. І ще запитання одне щодо кордонів. От ми можемо вільно рухатися на захід, так, маємо безвіз. Як ви гадаєте, чи потрібно нам встановлювати візовий режим, власне, з Росією? Тому що там також на заробітках дуже багато наших громадян. Погодьтесь. Все треба робити вчасно. Цей крок був необхідним, що починаючи з березня-квітня 2014 року. Щоб просто люди зрозуміли. З одного боку, є багато тих, хто подорожує і заробляє, і має родичів. Зрозуміло. Але з іншого боку, є загроза життю. Реально. Тому що, коли кордон відкритий, то через нього спокійно проходять і російський спецназ, і диверсійні групи, і потім підривають і вашого колега Павла Шеремета, і полковника Шиповала прямо в Києві, і в Маріуполі офіцера СБУ, і багато інших речей. Що важливіше, торгувати чи питання безпеки життя? В моєму розумінні безпека життя набагато важливіше. І треба забезпечити. Якщо комусь, наприклад, якби перекрили в візовому режимі на початку 2014 року, це створило незручності, а треба дуже, то оформлять візу, як оформляли її для того, щоб поїхати в Польщу чи в Хорватію і так далі. Це не є критичним. Але от перед вами приклад. Я оформляв візу 2 роки тому в Канаду. Мене тільки побачили, що я був військовослужбовцем, служив в армії, а там же ж біографічні дані даєш. Вони у мене додатково запитали, чи не брав я участь в бойових діях десь, чи не брав участь в якихось воєнних конфліктах, в яких військових частинах я служив і навіть прізвища моїх командирів. І потім таки візу дали. Так уявіть собі, якби хотів в'їхати, наприклад, в березні чи в квітні 2014 року, якийсь командир батальйона «Восток», який воював в Чечні, який зараз десь в Ульянівській там, бригаді воздушно-штурмової Генерального штабу Російської Федерації. Ми б його впустили? Ясна річ, що ні. І це б зберегло життя і здоров'я багатьох нас, українців. Тому завжди, маючи позитивний, негативний, бо всі рішення мають і позитивний, і негатив, треба зважувати, то пріоритети безпеки, спокою, впевненості людей – це набагато важливіше, ніж питання економічні. Ті так само можна вирішити. От, тому контроль на кордоні обов'язковий, особливо зараз 400 кілометрів не контролюється кордоном взагалі. І смерть заходить в Донецьку, Луганську область кожної доби. І це буде безкінечно, поки не буде перекрито. Анатолій Степанович, наш час завершується. Останнє запитання до вас. Наступний рік – вибори президентські. І ви розумієте, що це буде такий час брудної боротьби. Чи готові ви до цього? Я хотів би перевести ваше питання в позитив. Це буде шанс для людей мирним, нормальним, спокійним шляхом підтримати тих, хто є альтернативою нинішній владі.
За своїми цінностями, за мораллю, за державницькою позицією. Те, що будь-яку виборчу кампанію супроводжує критика, там, скандали, бруди і так далі, то ми все переживемо. То забудеться на другий день. Головне – дати країні позитивну перспективу. До такого ми готові. Анатолій Степанович, традиційно наприкінці програми «Без цензури» для наших глядачів хочемо від вас таке блискавичне інтерв'ю. Поїхали. Отже, поїхали. Маю нагоду. З вами спілкуватися. Один у полі. Часом воїн. Розумна жінка. Це моя дружина. Не тямлю у. Навіть не знаю. Гроші – це? Певний стандарт життя. Влада для? Позитивних змін. Можна купити? Крім здоров'я, любові, багато чого. Чесно жити? Спокійно спати. Я ніколи? Не говорю неправди. Кредит довіри? Найбільше, що я шаную. Ну що ж, спасибі вам за участь у програмі «Без цензури». Дякуємо всім, хто нас дивився. «Без цензури» продовжить свою роботу. Дивіться нас у середу на каналі НТБ. Дякую, що довіряєте нашому каналу.